7 вересня відбулося і засідання бюджетної комісії. Розглянули питання про внесення змін до програми забезпечення діяльності муніципальної поліції. Мова йшла про збільшення заробітної плати та штату. На сьогоднішній день штатна чисельність 24 одиниці, є 4 вакантні місця, середня заробітна плата – 3 тисячі гривень. У зв'язку з купівлею, придбанням нами евакуатора, нам потрібно було збільшити до штату до кількості 2 водіїв та 2 стропільщиків. У зв'язку з цим у нас не вистачає коштів до кінця року. Це в сумі 393 тисячі гривень. Наступне питання – зміни до бюджету на 2016 рік. До міської казни за рахунок перевиконання дохідної частини надійшло 17 мільйонів 656 тисяч 88 гривень. З них 17 мільйонів – це за рахунок перевиконання дохідної частини за період січня-серпня поточного року та 656 тисяч 85 гривень – це є офіційні трансферти, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на виплату пільг та субсидій. 17 мільйонів члени комісії передбачили. 100 тисяч гривень на придбання комп'ютерної техніки та організаційної техніки міськвиконкому. 2 мільйони 708 тисяч 265 гривень на охорону здоров'я. Поповнити статутний фонд для соціальної аптеки в обсязі 96 тисяч 900 гривень. І також 100 тисяч гривень на ремонт каналізаційної мережі для закладів охорони здоров'я. 393 тисячі 92 гривні – муніципальні поліції, більше 9 мільйонів – на розвиток міського господарства, на ремонт доріг та тротуарів міста – 1 мільйон гривень. Для відділу капітального будівництва на розвиток інфраструктури міста запропоновано 1 мільйон 833 тисячі 520 гривень. Та для органів управління на виплату заробітної плати з нарахуваннями пропонується спрямувати 1 мільйон 111 тисяч 408 гривень. Загалом це все, що я перерахувала, складає 17 мільйонів. До слова, 200 тисяч знову передбачили виділити на дерев'яні будиночки в парку «Перемога». Спочатку йшла мова про ремонт будиночків, далі сказали, що кошти потрібні на облаштування ще нових. Облаштування будиночків в парку «Перемога» 200 тисяч. Ну, це зв'язано з тим, що там підготовка до свята. Там що саме означає облаштування? Вони ж вже влаштовані, чи як? Влаштовані, там який ремонт треба, тут просто на ті будиночки, що вже є додатково. Тож ремонтуватимуть старі чи будуватимуть нові, до кінця так і не зрозуміло. Знову виділили кошти і на Мукачів водоканал – більше 1 мільйона гривень. Взагалі, що тоді приймати програми, якщо через них нічого не робиться? І кошти не йдуть через них. Я бачу, яке фінансування. Та я розумію, але що програма просто тоді стоїть десь… Вирішують ОМГ, керівництво водоканалу, яке… Я розумію, я за то запитую, чому так вийшло, що так краще, а не через програму. Мені просто трошки не зрозуміло, тому я запитую, що немає права запитати. Просто я думав, що є дві програми, і вони фактично мають вихоплювати всі сфери, які можуть бути запропонуватися роботи. А тут ще виходить, що крім програми ще додатково кошти виділяємо. Рішення на комісії розглянули та ухвалили до розгляду на завтрашньому засіданні сесії. Як проголосують депутати, побачимо вже завтра.